Ты привет, так. Да. Вратари готовы? Да. Вратарь. Добрий ранок. Ми зі Street Football Challenge Київ. Слава Україні, героям слава. І переходимо до наступного поєдинку у програмі другого туру. У Суперлізі неймовірно цікаве протистояння «Аврора Тім» проти «Терекона». Здавалося би, для поціновувачів нашого турніру ім'я «Аврора Тім» може бути незнайомим, але я впевнений, що з перших же секунд ви впізнаєте багатьох футзалістів, зокрема, повноцінна четвірка з хіту, як-не-як. Давайте будемо стежити за цією командою, як вона себе проявить у нашому турнірі. Одне можна сказати, напевне, колектив неймовірно висококласний. І уже з перших секунд ми бачимо, як команда контролює м'яч. Терекону буде вкрай складно, але Терекон теж досвідчений боєць нашого турніру. Поглянемо, чи все ж таки станемо ми свідками якоїсь по-справжньому конкурентної боротьби. Дуже на це сподіваюся, оскільки в попередньому матчі теж у Суперлізі, у другому турі, який завершився буквально за кілька хвилин до старту нашої зустрічі, протистояння Донбасу та Прайму, там, на жаль, ми все-таки не стали свідками повноцінної інтриги. 11-1 підсумковий результат, а зараз атака Терекону. Не вдається все ж таки пройти самотужки Ельдару Шульзі. І зараз давайте швиденько познайомимося зі складами команд. Тож Аврора Тім у таких біло-чорних кольорах, можна називати цю команду, я впевнений, б'янконері, біло-чорні. Отож, Аврора Тім. Номер 33-й – голкіпер Андрій Лисюк, 19-й – Орест Боргун, номер 7-й – Сергій Зуєвич, 17-й – Микола Кібіш, 9-й – Микола Кодацький, 4-й – Олександр Ліфер, 88-й – Максим Литвинов, 12-й – Артур Остапчук, 5-й – Владислав Полторацький, 8-й – Микита Тищенко, 3-й – Олег Шевченко, 23-й – Сергій Костушевич і ще один голкіпер присутній у заявці – це Євгеній Ляшкевич. Терекон. Давайте вже після завершення цієї атаки до складу Терекону перейдемо. Тут продовжиться наступ від б'янконері. Саме так я охрестив цю команду. Аврора Тім пропускає м'яч у цій ситуації. Зуєвич, але підхоплює на лівому фланзі Кібіш. Кібіш обігрує суперника. Кібіш. Продовжується цей наступ. Уже друга, третя хвиля, але у підсумку не вдалося зберегти м'яч у межах поля. Отож, Терекон. У воротах перший номер Дмитро Філонов. Польові футболісти 7-й Ігор Киричок, капітан команди 8-й Сергій Ковтун, 22-й Владислав Лищук, 19-й Михайло Лобанов, 4-й Євгеній Макаров, 5-й Дмитро Орловський, Олександр Пузік діє під 11-м номером, 17-й Артур Чоня та 9-й Ельдар Шульга. Для вас матч коментує Богдан Костюк, а тим часом і перший гол забиває Аврора Тім, відзначається забитим м'ячем. 5-й номер у складі цієї команди – це Владислав Полторацький. Начебто не сильний удар у ближній кут, але дещо спіймав він на протиході Дмитра Філонова. І зрештою 1-0. Аврора Тім повела у рахунку. Для Аврора Тім, як ви вже могли здогадатися, це дебютний поєдинок у нашому турнірі. Терекон у свою чергу стартував ще минулого тижня, зокрема минулого і суботи. В дебютному матчі в рамках Суперліги Терекон з рахунком 1-6 поступився Business Oil Group. Дуже складно було команді Ігоря Киричка у тій зустрічі. Лишень на останній хвилині Владислав Лищук забив гол престижу. Усе уже за рахунку 6-0 на користь суперника. Будемо сподіватися, що сьогодні все-таки вдасться нав'язати боротьбу колективу Ігоря Киричка. Зараз Терекон м'ячем володіє. Поки що лише на власній половині поля. Помилка і зараз контрнаступ за участю Аврора Тім. Ковтун. Ковтун залишає м'яч на партнера. Лобанов. Даруйте, це не Лобанов, ну а тим часом і другий.
Олександр Ліфер. Ось хто це був. Ліфер відзначається з передачі Микита Тищенка. І на 5-й хвилині рахунок стає уже 2-0 на користь Аврора Тім. Тож 2-0, Аврора Тім продовжує атакувати. Ну що ж, одне можна сказати напевне. У Донбасу, який впевнено розпочинає нинішню кампанію у Суперлізі, з'явиться справжній конкурент. Донбас теж команда просто височенного рівня. І, зокрема, результати це підтверджують. У першому турі Донбас переміг ЛПСРМ 8-5. По рахунку начебто не так впевнено, але 5 своїх голів забили футболісти ЛПСРМ уже під завісу зустрічі, коли помаранчево-чорні дозволили собі розслабитися за рахунку 8-0. Ну, а натомість сьогодні, як я вже говорив, у стартовому матчі ігрового дня з рахунком 11-1 вдалося розтрощити прайм Донбасу. Тому, зрештою, будемо з нетерпінням чекати протистояння саме цього. Донбас проти Аврора Тім. Ну, а зараз Аврора Тім продовжує атаку. Удар по воротах. Ще одна спроба. Цього разу Орест Боргун пробивав. Взагалі не вдається поки що Терекону навіть вийти на чужу половину поля. Настільки міцно затискають у свої лищата номінальні господарі свого суперника Ігор Киричок. Киричок залишає м'яч на партнера. Лищук. Лобанов. Лобанов помиляється і знову вдається повернути м'яч собі ще на чужій половині поля Аврорі. Ще один удар по воротах. Киричок приймає на себе цей постріл у виконанні Микити Тищенка. Литвинов. Литвинов віддає передачу по флангу. Передача на дальню стійку і 3-0 стає рахунок. І дійсно потрібен тайм-аут, потрібна пауза, аби прийти до тями Терекону. Ну а тим часом відзначимо, що Микита Тищенко, так, він до асисту додає ще й гол на 7-й хвилині. Ну а натомість Орест Боргун, він у свою чергу записує на свій рахунок результативну передачу. Отож, 3-0. Команди повертаються після тайм-ауту, який взяли футболісти Терекону. Дуже була потрібна ця пауза. Просто максимально невдалий старт зустрічі для номінальних гостей. І можна було, зокрема, почути, як Ігор Киричок, капітан цього колективу, спілкувався із партнерами. Так, багато помилок на власній половині поля. Дуже багато, в тому числі, помилок і у захисті. Багато не добігають, багато не дограють. Звісно, ми говорили про індивідуальний клас тих гравців, які заявлені у складі Аврора Тім, але в той же час якихось помилок з боку Терекона також не потрібно заперечувати. Вони є, вони у занадто великій кількості, і все це виливається вже у 3-0, фактично ще до екватора першого тайму. Нагадаю, що голами відзначилися уже у складі Аврори. Це Владислав Полторацький, Олександр Ліфер та Микита Тищенко. Продовжують, зрештою, біло-чорні контролювати м'яч на чужій половині поля. Полторацький відігрує на партнера. Кібіш. Кібіш шукає варіанти. Кібіш пробиває з-за меж штрафного майданчика. Знову не заважають пробивати фактично з будь-якої дистанції своєму супернику представники Терекону. Пузік. Пузік не зумів обіграти один в один Полторацького. Кібіш. Кібіш. Проти нього двоє суперників. Кібіш. Знову 17-й номер з м'ячем. Удар з гострого кута в виконанні Кодацького на місці. Голкіпер Дмитро Філонов. Кібіш.
під себе прибирає. Кодацький. Зуєвич. Полторацький. Кодацький. Повертає назад. Кібіш. Знову Полторацький. Обігрується із Зуєвичем. А 9 хвилин вже майже команди відіграли. Напевно, якби у нас була така можливість, як у великому футболі, навіть в онлайн-режимі стежити за відсотком володіння м'ячем, мені здається, що за ці 9 зіграних хвилин відсоток володіння м'ячем «Аврора Тім» був близьким десь до 90-95. Тож перше порушення правил було зафіксовано з боку Терекона. Стандарт розігрує «Аврора Тім». І ще один удар, цього разу від Кодацького. Повз ворота летить м'яч. Знову вдається запресингувати свого суперника, футболістам «Аврора Тім». Доводиться просто вибивати м'яч уперед, аби знову не привести якийсь небезпечний момент на власні володіння. Так, певно, що відсоток володіння м'ячем 95/5 по цих зіграних хвилинах – це явно не перебільшення. Хто стежить за цим поєдинком в режимі лайв на нашій сторінці у Ютубі, той, певно, погодиться із тим, наскільки впевнено відбувається контроль м'яча з боку «Аврора Тім». Ну і, звісно, цього можна було очікувати від гравців такого рівня, який навряд чи коли-небудь раніше зустрічав будь-який інший аматорський турнір у Києві чи будь-якій іншій точці України. Знову відбір на чужій половині поля. Виходить м'яч за межі поля від Ореста Боргуна. Кирячок. І знову у пресинг вмикається «Аврора Тім». І знову буквально перша ж спроба пресингу приносить результат для номінальних господарів. І ще один удар цього разу у виконанні Олександра Ліфера. Повз ворота летить м'яч. Знову перехоплення. І ще один удар. М'яч не пересікає лінію. Філонов таки вчасно зорієнтувався, забрав м'яч до рук. Орест Боргун пробивав у тій ситуації. Знову, ви подивіться, який шалений пресинг. Миттєво накривають суперника біло-чорні, не дозволяючи йому навіть дійти до центральної лінії. Пузік. Знову ледь не стається помилка, але бодай з м'ячем залишатиметься Терекон. Уже, зрештою, за центральну лінію переходить і голкіпер у складі «Аврора Тім» Андрій Лисюк. Лисюк з м'ячем, як п'ятий польовий. Власне, і в чотирьох. Чотири польові футболісти «Аврора Тім» просто максимально впевнено контролювали м'яч. Що ж буде, якщо в п'ять польових будуть розігрувати свої комбінації? Філонов! Філонов спробував, зрештою, завдати удару, допоки не повернувся назад голкіпер. Але удар повноцінний так і не вийшов. М'яч виходить за бокову лінію. 7,5 хвилин ще залишається до завершення першого тайму. 3-0. «Аврора Тім» попереду у протистоянні із Тереконом. Просто неймовірно. Високий клас футболу демонструють номінальні господарі. Як ходить м'яч, як відкриваються футболісти. Просто голова йде обертом. Я особисто навіть не заздрю гравцям Терекона. Звісно, це шалений досвід зіграти проти гравців такого рівня, але я впевнений, це лише у майбутньому зрозуміють вони. Зараз же їм просто неймовірно важко витримувати цей натиск. Пузік. Пузік не випускає м'яч за бокову лінію. Пузік чудово розвертається, декілька фінтів Зідана.
марсельських рулеток від Пузіка. Ще одна атака. Поки немає удару. І не буде його у цій атаці від Аврора Тім. Перехоплення і спроба контратаки. Пузік залишає м'яч на партнера. Лещук не дають йому вийти на ударну позицію. А давненько ось так Терекон не доходив до лінії чужого штрафного майданчика. Давненько ми цього не бачили. Шульга. Шульга помиляється на власній половині поля. Ліфар на партнера і повз ворота пробиває. Максим Литвинов. І знову помилка. Цього разу припускається такої хиби Артур Чоня. Ліфер. Залишає м'яч на партнера. Тищенко. У Тищенка вже гол та асист. Сьогодні поки що це такий найрезультативніший футболіст у складі Аврора Тім у першому таймі. І Чоня перехоплює. Але знову перший же пас у напрямку Сергія Ковтуна призводить до втрати. 5 хвилин у нас ще грати у першому таймі. Відбувається зміна четвірки польових футболістів у складі Аврора Тім. Продовжують контролювати м'яч вони. Ну і зрештою Лещук вчасно зіграв на перехопленні. Зумів повернути м'яч своїй команді. Лещук. От важко навіть сказати, що можуть зробити футболісти Терекона, аби бодай щось протиставити своєму супернику. Свободний удар. М'яч зіграв. Аут сіли. Важко навіть щось порадити. Що можна зробити? Можливо, якось спростити гру. Можливо, ще щось. Але це явно не в стилі команди. Сам Терекон полюбляє ось так грати, атакувати, комбінувати на чужій половині поля. Але зараз доводиться просто сидіти в окопах. Доводиться захищатися величезними силами і перебувати під постійним шаленим тиском. Ще раз повторюся, на майбутнє це просто неймовірний досвід для гравців Терекона. У цьому можна не сумніватися, оскільки коли ж іще ставати кращим, якщо не у матчах із кращими? Але я впевнений, це зрозуміють лише потім. Зараз просто неймовірно важко Терекону бодай щось протиставити супернику. Зокрема, була ще одна атака, ще один момент не реалізовує Аврора Тім. Сергій Зуєвич виходив фактично на побаченні з Філоновим, але не зумів переграти кіпера Терекона. Киричок, чудовий пас від капітана. Вдається перейти на чужу половину поля. Киричок. Орловський. Пас у розріз не проходить. Ну а тут, до речі, кутовий вдається заробити. Лисюк не зовсім впевнено зіграв. 3 хвилини у нас ще залишається до кінця старту і 20 хвилинки. От після тайм-ауту, який було взято відразу після 3-го пропущеного м'яча, далі Терекон не пропускав. Ну і в принципі це можна уже записати в плюс команді. Навряд чи Аврора Тім збавила оберти, можливо, дозволила собі бодай трішечки на якийсь відсоток втратити концентрацію, втратити якийсь максимум своїх потужностей, оскільки такий максимум команда почала демонструвати від самого старту. Далі, можливо, трішечки збавила оберти, але й цього цілком достатньо, щоб затискати суперника на його ж половині поля. Ну і, власне, по такій грі дійсно потрібно вишукувати, бодай, якийсь позитив для Терекона. Перший позитив – це здобуття досвіду проти таких висококласних гравців. Ну а друге – те, що після 7-ї хвилини все-таки Терекон більше не пропускав. Зараз Киричок, ви подивіться, як вступає у відбір. Момент! І немає у підсумку удару від Миколи Кодацького. Ще 2 хвилини у нас грати. У першій половині зустрічі Ельдар Шульга. Шульга з м'ячем. Киричок. За фолами у нас, до речі, 1-1. Ван,
що там, блядь? І проходить передача. Пройшла передача від Киричка у напрямку Орловського. І далі у підсумку досить гостро було. Ось такий напівмомент теж уже можна записувати в актив Теракону. Два один. У нас за фолами у цій зустрічі 2-1 на користь Аврора Тім, якщо можна за порушеннями правил говорити про якийсь актив для команди. Але грати ще дуже мало, зовсім незабаром розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Тут м'яч вийшов за межі поля, а от розігрують Б'янко Нері. Отож, остання хвилина у першому таймі розпочинається. Кібіш. Кодацький. Кібіш. Зуєвич, Кодацький, Кібіш, Орловський стає на заваді цій чи то передачі на дальній стійці, чи то удару. А заключні 30 секунд у першому таймі. Кодацький ставить корпус. І порушення правил. Отож, 2-2 у нас за фолами. Але грати ще буквально 15 секунд. Кодацький. Зуєвич. Чи вдасться довести справу до удару по воротах у цій заключній миттєвості? Ну, схоже, що ні. Аврора Тім нікуди не поспішає. На цьому все у першому таймі. Отож, 3-0. Ось такий проміжний підсумок після старту 20 хвилин протистояння Аврора Тім Терекон. Ну, а ми з вами дещо відпочинемо і повернемося на другий тайм. Другий тайм розпочинається у поєдинку Аврора Тім Терекон. Відразу атака Аврори. Небезпечний момент. Філонов! Філонов пускає м'яч у власні ворота. 4-0 стає рахунок. Ну що ж, забив Тищенко свій другий гол у цій зустрічі. Два голи та асист уже у Микити Тищенка. Орест Боргун віддав результативну передачу. Це для нього, відповідно, вже другий асист у сьогоднішньому матчі. Але, в принципі, можна було би цей гол записувати і в автогол Філонова.
Звісно, це було би неприємно, але, здається, м'яч не летів в площину, а от Філонов його так невдало підправив, що в підсумку ігровий снаряд таки побував у сітці. Знову неприємний рикошет цього разу від Пузіка, але Філонов реагує. Тож 4-0. Аврора Тім – повноцінний господар ситуації, але в самому дебюті біло-чорні забивали голи. І дуже правильні слова сказав Ігор Киричок партнерам у перерві про те, що в дебюті, так, були провали, особливо у захисті, було дуже багато помилок, обрізок. Але от після тайм-ауту, який було взято відразу після того, як рахунок став 3-0 на 7-й хвилині, далі все ж таки Терекону вдалося стримати суперника. Можливо, з одного боку на це вплинула і уже впевненість Аврора Тіму у здобутті позитивного результату. Можливо, дозволили вони собі бодай трішечки розслабитися. При цьому суперник вони так і продовжували не випускати з його ж половини поля, але моментів таких уже більше не створювали. Але з іншого боку, і Терекон справді дещо заспокоївся. Певний такий стартовий мандраж пройшов. Можливо, хтось іще не до кінця прокинувся. Не знаємо ми, хто із гравців Терекона, хто Жайворонок, хто Сови. Але суючи із старту зустрічі, чимало Сов. Але в підсумку, після 7-ї хвилини дійсно Терекон стримував суперника з величезними труднощами. Помилок також вистачало, але провалів у захисті все-таки стало значно менше. І моментів, як таких в Аврора Тім, теж було значно менше. Тут помилка від Пузіка, момент Філонов! Філонов парирує удар фактично в притул у виконанні Максима Литвинова. Литвинов прострілює, м'яч не доходить на дальню стіку. І контратака може бути у Терекона. Перший такий подібний момент. І Киричок не зумів віддати передачу на Лищука. Ось таких вибігань у контратаки у першому таймі взагалі не було у Терекона. У другому таймі, можливо, є сенс спробувати зіграти трішки сміливіше, оскільки результат уже не повинен тиснути. 4-0, так. Скоротити відставання в рахунку ще можливо, але щоб зачепитися за очки, ну це буде дуже важко з таким рівнем опозиції, з таким рівнем суперника і з таким рівнем гравців, які заявлені у складі Аврора Тім, які приїхали на сьогоднішній матч. Тому можна спробувати якось поекспериментувати, можна спробувати зіграти вже більше у своє задоволення, не маючи відповідальності за підсумковий результат. Це завжди дозволяє дещо розслабитися і зменшити кількість помилок. Але ми бачимо у другому таймі помилок знову дуже багато. Знову дуже багато обрізок, і Філонов продовжує рятувати свою команду. Уже встиг давним-давно Філонов, навіть за ці стартові хвилини у другому таймі, реабілітуватися за той неприємний пропущений м'яч уже на перших секундах по перерві. Чоня. Чоня м'яч втрачає ще на власній половині поля. І тут аут будуть виконувати саме гравці у біло-чорних кольорах. Ще один стандарт для Аврора Тім. Кібіш блокує його потужний удар Ельдар Шульга. Кібіш. Лисюк на чужій половині поля, уже голкіпер, і потроху продовжує просуватися уперед. Шульга змушений бігати поміж двох. Це дійсно обов'язковий елемент, коли суперник використовує п'ятого польового, а тим більше тактично правильно розташовується на чужій половині поля. При цьому доводиться одному з гравців відразу двох суперників контролювати. Тут удар з гострого кута у виконанні Сергія Костушевича. І стійка приймає на себе цей удар. Кібіш. Кібіш виконуватиме кутовий. І віддає передачу на Кодацького. Костушевич. Кодацький. Залишає на Лисюка. Кібіш. Кібіш обігрує Шульгу, простріл, і таки заносить м'яч у ворота. Робить це Сергій.
робить це Сергій Костушевич. І, зрештою, рахунок стає уже 5-0. А вдалося реалізувати свою чисельну більшість за рахунок використання п'ятого польового представникам «Аврора Тім». Довга передача. Чоня тут не мав шансів, щоб зачепитися за подібний пас. Ну що ж, і знову старт тайму проводять дуже ударно. От буквально на якусь частку секунди почали швидше переміщувати м'яч гравці «Аврора Тім». І знову ті ж самі проблеми у Терекона, які були у стартові хвилини загалом цієї зустрічі у першому таймі. І тепер знову фактично той же самий момент, так же само 6,5 хвилин минуло від початку тайму, і Терекон бере тайм-аут. Можливо, ще якісь слова Ігор Киричок знайде для своїх партнерів. Сам спішу. Отож, штрафний для Терекона. Ось так команда виходить на другу половину зустрічі. Удар ми вже побачили від Терекона, що справді величезна рідкість для цього матчу. А тут, зрештою, і порушує правила Сергій Ковтун. За фолами у нас 1-2 на користь Терекона. Постраждав у попередньому епізоді Орест Боргун, але Ковтун відразу вибачився перед суперником. Ну що ж, чи піде ось цей тайм-аут у другому таймі так же само на користь команді Ігоря Киричка, як це було у першій половині зустрічі? Після тайм-ауту, зрештою, Терекон справді після тайм-ауту почав дещо краще контролювати суперника. Значно менше почав дозволяти «Аврора Тім» створювати моментів біля власних володінь. А тут Орест Боргун, Боргун! Удар заблоковано від 19-го номера. Отож, 2-3 за фолами у нас. Останні хвилини почастішили у нас порушення правил. А грати то ще дуже багато у нашій зустрічі, 11,5 хвилин. Тому дійсно потрібно дещо заспокоїтися футболістам. Орест Боргун. Що ж, а Лисюк знову на чужій половині поля. Знову 5 польових від «Аврора Тім». Боргун залишає на Лисюка, той повертає на Боргуна. Боргун! Удар з гострого кута, добивання. Апеляції щодо гри рукою, але арбітр не призначить пенальті у цьому епізоді. Знову «Аврора Тім» продовжує позиційно атакувати. На лівому фланзі дуже легко проходить свого суперника 88-й номер. І, зрештою, відзначається Микита Тищенко. Микита Тищенко забиває свій третій гол у сьогоднішньому матчі, а Максим Литвинов відповідно записує на свій рахунок асист.
Що ж, 6-0, свою планку у 3 забиті м'ячі. Аврора Тім виконала. Так було у першому таймі. Поглянемо, чи у другій половині зустрічі все-таки зростає їхня результативність. Ну а тим часом було зафіксовано порушення правил. До речі, за фолами у нас рахунок 3-3. Грати ще фактично половину тайму. Що, тихо, тихо, нормально. Лисюк переходить за центральну лінію, віддає передачу на Кодацького. Удар, заблокований удар у виконанні Костушевича. Буде кутовий на користь Аврора Тім. Простріл, Кібіш, поперечина. Ще один шанс для Аврора Тім. Пузік. Довга передача. Дійсно, намагається вже все-таки спростити свою гру футболісти Терекона. Можливо, за рахунок довгих передач у напрямку форварда, в напрямку, так би мовити, стовпа, таргетмена. Можуть спробувати зіграти гравці Терекона, щоб бодай якийсь шанс створити, за щось зачепитися біля чужих воріт. Так, це неймовірно складно проти такого суперника, але, звісно, хотілося б спробувати забити хоча б один гол гравцям у червоних футболках, а тим часом продовжує атакувати Аврора Тім Лисюк. Залишає м'яч на Кібіша. Микола шукає варіанти, переводить м'яч на протилежний фланг. Невеличку таку оперативну паузу не беруть представники Аврора Тім, але попри це продовжують вони розкатувати суперника, наближаючись до чужих воріт. Кібіш повертає назад у напрямку Костушевича. Кібіш. 8 хвилин у нас ще залишається у цій зустрічі. 6-0. Аврора Тім попереду. Рахунок загалом по грі, але чого ми іще могли чекати від гравців такого рівня, які зібрані у складі Аврори. Чесно, я особисто вже в передчутті, коли Аврора Тім зійдеться з Донбасом, наприклад, з таким колективом, або з Business Oil Group. Ось це буде дійсно така заруба, якої цілком можливо ще не бачив наш турнір Street Football Challenge Київ. Ну а для Терекона це, певно, досвід на все життя. Протистояти такому супернику. І тільки так можна ставати сильнішим, кращим, граючи проти ще кращих. Я впевнений, це буде оцінено командою Ігоря Киричка. Цей поєдинок дійсно можна розбирати на молекули, вивчати свої помилки і намагатися робити висновки на майбутнє. Лисюк, удар по воротах. Пробиває, зрештою, голкіпер Аврора Тім, який підключається до цієї атаки. Філонов, зрештою, переводить м'яч над поперечиною. Кутовий уже розіграли гравці Аврора Тім, але довести справу до удару по воротах цього разу не вдалося. Зокрема, Сергію Костушевичу. Пузік. В один дотик на партнера Лобанов відіграв. Лищук. Пузік. Макаров. Відразу при передачі вперед слідує помилка з боку Макарова. Кодацький. Лисюк. Кібіш. Кібіш. Розрізна передача. І Філонов грає невдало. І у підсумку забиває Владислав Полторацький свій другий гол у цій зустрічі. Отож, 34-та хвилина дубля для Полторацького. І, відповідно, друга результативна передача для Миколи Кібіша. Атака за участю Терекона. І ось він, шанс зачепитися за якийсь момент біля чужих воріт. Стандарт вдалося заробити після потужного удару від Михайла Лобанова, який виявився заблокованим. Ігор Кричок розігрує кутовий. Лобанов, ще один корнер буде для Терекона. Кричок, Лобанов. Ну і третій поспіль кутовий для Терекона. В принципі, ось так можна і дотерпіти до фінального свистка. Як мінімум,
супарник більше не заб'є. Ось це, можна сказати, напевно, якщо так воно все продовжуватиметься до самого кінця зустрічі. Лобанов. Знову удар заблоковано, знову його вдається миттєво накрити гравцям у біло-чорних кольорах. Лищук, зрештою, повертає м'яч на Філонова. Киричок ставить корпус, Киричок, проти нього вже двоє суперників, потрібно шукати варіанти. Ну і зрештою зберігає м'яч для команди. Витискає максимум з цієї ситуації капітан Терекона Лищук. Макаров. Макаров. Не зовсім зручна передача на Ігоря Киричка. Ну і знову Аврора Тім захоплює контроль над м'ячем. Як то кажуть, цей дощ надовго. Зараз ця атака дійсно буде тривати дуже довго для біло-чорних. Ось, власне, і Лисюк підключається на чужу половину поля. Знову будуть розігрувати зайвого представники Аврора Тім. Лисюк. Розрізна передача і ще один гол вдається забити Аврора Тім. Восьмий гол. Максим Литвинов, 88-й номер, записує на свій рахунок асист. Ну а відповідно голом відзначається Микита Тищенко. Його четверте взяття воріт у цій зустрічі. Ну а для Литвинова це другий асист. 8-0 і давайте будемо потроху пригадувати авторів забитих м'ячів, результативних передач у цій зустрічі. Отож, найрезультативнішим гравцем уже, напевне, стане саме Микита Тищенко. У нього 4 голи та 1 асист. По 2 результативні передачі мають Литвинов, Кібіш та Боргун. Ну, а тим часом арбітр мені підказує про певну таку підозрілість. Можливо, на контору грають. 88-й віддав результативну передачу, 8-й забив гол, а сам гол став 8-й для Аврора Тім. Ось така магія цифр у нашій зустрічі. Ну а продовжуючи тему про авторів результативних дій, так, по 2 асисти у Боргуна, Кібіша та Литвинова, 2 забиті м'ячі у Полторацького і, власне, ще по 1 голу забили Костушевич та Ліфер. Поки що ось такими є автори забитих м'ячів та результативних передач у нашій зустрічі. 8-0 залишається рахунок, менше 3 хвилин нас відділяють від фінального свистка. Боргун. Лищук, ось він в момент, Лищук перекидає і забиває гол Терекон. Ну що ж, ось він гол престижу, те, чого ми так чекали. А від команди Терекон свій шанс вони таки дочекалися. Дочекалися помилки суперника, це взагалі, напевно, чи не вперше сталося у цій зустрічі. Ну і зрештою на 38-й хвилині Терекон вдається забити гол престижу, але що досить неприємно для команди Ігоря Киричка у першому турі проти Business Oil Group. А тут забуває Лисюк, шикарний удар і 9-1. Отож, 9-1 стає рахунок. Пробуває потужно Киричок на місці Лисюк. Навіть голкіпер не визначається голом у цій зустрічі. Дійсно, хороший удар від Андрія Лисюка. Ну, а асист, відповідно, перший у цій зустрічі для Миколи Кодацького. Фіксуємо. Ну, а продовжуючи розмову про Владислава Лищука та його гол, так от у першому турі тиждень тому в матчі проти Business Oil Group саме Лищук і забив гол. Але тоді це сталося аж на останній хвилині і вже за рахунку 6-0 на користь Business Oil Group. Тому поки що в рамках Суперліги, в рамках основного етапу розіграшу літнього сезону, лише 2 голи у Терекона, що насправді дуже мало для міні-футболу 5 на 5. А крім того, обидва голи – це лише голи престижу. Так, Лищук забив і проти Business Oil Group, і зараз проти Аврора Тім, але щоразу це стається уже за величезної переваги суперника. Тому поки Терекону, звісно, не вдається зачепитися за очки. У майбутньому, напевно, все-таки простішими будуть суперники, і там уже у колективу Ігоря Киричка буде шанс повноцінно нав'язати боротьбу. Остання хвилина ігрового часу у нашій зустрічі. Ельдар Шульга не обігрує свого суперника Миколу Кодацького. Тут Полторацький віддає передачу на Кодацького. І все-таки
все-таки немає завершального удару. На 17 секунд до завершення цієї зустрічі. Втрачає м'яч Ельдар Шульга. Можливо, остання атака від Аврора Тіму нашій зустрічі. Шанс довести свою перевагу до двозначної. Полторацький, помилка. І на цьому все. Так, так, фінальний свисток 9-1. Аврора Тім ось так стартує у нашому турнірі Street Football Challenge Київ. Вітаємо з перемогою колектив Аврора Тім. Ну, а натомість колективу Ігоря Киричка бажаємо успіхів у наступних матчах. І я впевнений, що такий поєдинок – це просто шалений досвід для Терекуну, який у майбутньому неодмінно згодиться цьому колективу. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.